Дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо перетягувати канат. Знаєте такий конкурс? О, бачите, допомагайте розплутувати. До лінії кожен стає. Серединка має бути отут, де бантик. До лінії. Назад, назад, а як ви би його тягнули? Дивіться, скільки то, що шнурка внесе, чи п'єде того, всі на купу. Так, і за моєю командою 3-4, але так акуратно, бо ніхто ніде не впав, чули? Бо там маленькі діти. І ви тягнете, добре? 3-4. Обойте, дивіться, це сильні! Довідки ті сильніші за колендян. Так, канат на середину. Пусти шнурок. Пусти шнурок. Во. Так. Стали до лінії. До лінії стали. До лінії. До лінії. Стали, розтягніть шнурок. Тільки не тягніть ще. Боже мій милий, пусти шнурок. Пусти шнурок. Так, всі розтягнули гарно канат, розтягнули гарно канат, розтягнули канат. Всі гарно тримаються і за моєю командою 3-4 поїхали, добре? 3-4!